Розстрільна посада, вбивство мера Феодосії Олександра Бартєнєва у самий розпал курортного сезону поповнило сумний мартиролог смертей мерів кримських міст. Як так сталося, що злочинець, стріляючи у Бартєнєва, використав зброю мисливський обріз, той, який раніше вже вилучала міліція Тернопільщини, який мав бути за документами утилізований? І головне, чи припиниться бодай колись цей конвеєр вбивств мерів кримських міст? І чи буде хоч хтось за це покараний? Усі версії гучного злочину вивчала Тетяна Шустрова. Спекотне літо 2013-го. Феодосія, як і решта кримських міст, мека для охочих підзаробити в курортний сезон музикантів. В юрбі цих фанатів гурту «Бумбокс» 57-річний мер міста Олександр Бартєнєв. Тут просто неба, на набережній він проводить останні безтурботні години свого життя. Добрий вечір, місто Феодосія! Чи по завершенні концерту міський голова направився до своєї хрущівки на вулиці Федька, де проживав разом із родиною. Останні безхмарні хвилини життя добігали кінця. 27 липня близько 1:30 ночі Олександр Бартєнєв повертався додому. Поставивши свій автомобіль в гараж, він попрямував у напрямку під'їзду свого п'ятиповерхового будинку. Тут його наздогнав невідомий і з відстані 1.5 метри вистрелив у спину з обрізу мисливської рушниці 16-го калібру. Зброю було залишено на місці скоєння злочину. Однією з перших вдарила на сполох сусідка Валентина. Перше, що я услышала, це або взрив, або хлопок, або вистріл. Я услышала слова Бартєнєва, що він говорив, в мене стріляли. Кров була возле входної двері на крильці. І лежав обріз. Не дочекавшись швидкої, до лікарні Бартєнєва повезли близькі своїм ходом. Кілька годин мера оперували в Феодосійській міській лікарні. Дуже тяжке ранення, це картеч, обширна зона пораження. Не проживши й доби після поранення, феодосійський голова помер. На пошуки злочинця кримська міліція направляє своїх найкращих слідчих. За статтями «Умисне вбивство» і «Розбій» розпочато кримінальне провадження. В місті й на півострові оголошено план перехват. Та за гарячими слідами затримати вбивць не вдалося. Ісходя із того, що я бачив, ми склоняємося до версії розбійного нападіння з цілею заволодіння імущества. Ця версія справді виглядає правдивою, адже розбійник поцупив у пораненого Бартєнєва барсетку з 15 тисячами гривень. Прокуратура Криму, за якою закріпили все процесуальне керівництво розслідуванням, такої ж думки. Преступлення завершено з корисних мотивів з цілею завладіння імуществом потерпівшого. Однак ані люди з оточення Бартєнєва, ані кримські політологи в це не вірять. Якщо була б кража в 2:00 ночі в під'їзді, дернули б цю барсетку. І на цьому кінець. Ну, тут складно. Може, маньяк якийсь. Ну, нельзя ж людей зіржати зовсім за ідіотів. Понимаєте, ну, по городу з барсетками, в яких гораздо більше грошей, ходять сотні людей. І багатство, або імущество Бартєнєва заключалось не в тому, що лежало у нього в барсетці. Згідно декларації про доходи, опублікованої Бартєнєвим 2011 року, його прибутки за попередній рік склали 225 тисяч гривень. Хоча за неофіційними даними, статки мера Феодосії складали понад 80 мільйонів доларів. Заможним Бартєнєв став ще до приходу на посаду міського голови. А тому, за словами колег, був зосереджений виключно на сумлінному виконанні обов'язків мера. Можливо, вбили його саме через це. Версію вторую ми видали, це о тому, що преступлення було завершено у зв'язку з професіональною діяльністю на посту председателя міського совету із-за якихось земельних правовідносин, розподілення бюджетних средств або комунального імущества. Справді, як нам стало відомо, на роботі Бартєнєв часто конфліктував. До рук знаку оклику потрапив ексклюзивний запис останньої для мера сесії міськради. Цей матеріал уперше в телевізійному ефірі. Засідання, що зазвичай тривало не більше 40 хвилин, того разу перетворилося на півторагодинну перепалку між депутатами та міським головою.
У цій залі 26 липня, буквально за кілька годин до нападу, Олександр Бартенєв провів свою останню 52-гу сесію міськради. Ухвалив близько 20 земельних питань і розповів, що не може знайти спільної мови із головою селища Приморське. Я не знав, не спокоїть, його нікає, але у мене є спільні. Можливо, претензії Бартенєва якраз і стосувалися перерозподілу землі, розташованої між Феодосією та Приморським, так званого «золотого пляжу». Вартість сотки землі біля моря там оцінюють у 15 тисяч доларів. Однак підлеглі загиблого мера стверджують, що земля тут ні до чого. Практично вся земля в районі «золотого пляжу» знаходиться в оренді вже давним-давно. Всі пляжі знаходяться в оренді. І питання якогось переділу там, об этом даже не может быть и речи. Та за нашими даними, перерозподіляти в Феодосії було що. Ще не все у всіх отняли. Ще остались пляжі, за які можна поборотися. Ще остались пансіонати, які можуть приносити прибыль. Ще є інші об'єкти, за які стоїть поборотися або не дати комусь отобрати. Останнє засідання мер проводив різко і роздратовано, розповіли знаку оклику присутні на сесії журналісти видання «Кримський телеграф». В общем-то, Олександр Бартенєв на последней своей сессии был очень эмоционален. Он, собственно, кричал, прерывал всех и не давал высказаться тем, кто хотел это сделать и так далее. В общем, его что-то беспокоило. Можливо, Бартенєв передчував трагічні події, які з ним трапляться за кілька годин. А можливо, навіть знав про них. Сесія проходила напередодні Дня міста, однак на засіданні про святкування не було сказано жодного слова. Складалося враження, що в той момент мера цікавили зовсім інші проблеми. Суперечку викликало й питання про надання адреси кафе «Круїз», розташованому на набережній Десантників. Депутати вже готові були підняти руки, однак в голосування несподівано втрутився градоначальник. Що вам говорить? Безпорті з собою. Колеги, хто не розуміє, що? Ми відвідали кафе «Круїз» у центрі Феодосії. У розпал сезону серед білого дня приміщення розміром менше 20 квадратних метрів було порожнім. Журналісти стали єдиними відвідувачами. Який адрес кафе ваш? Набережна Десантника. Набережна Десантника? Все говорить про те, що адреса непоказному і непопулярному кафе на набережній могла справді знадобитися для того, аби власники, таке собі ТОВ «Балтійський партнер», на його місці звело якусь монументальнішу будівлю. Наприклад, заборонений у 100-метровій зоні житловий комплекс. До речі, журналісти «Кримського телеграфу» не виключають, що так і станеться. За їхніми даними, попри те, що на 52-й сесії «Балтійському партнеру» відмовили, уже на наступній 53-й сесії, що пройшла через 4 дні після смерті Бартенєва, всі рішення були переголосовані «за». Вероятно, поэтому через 4 дня после его смерти сделали новую сессию. И как потом оказалось, как сказал наш информатор мэрии, что все вопросы были приняты пакетом. Почему вопросы, которые рассматривались на 52-й сессии, были вынесены на 53-ю сессию? Городской глава не подписал сессию. Необходимо было эти вопросы вновь рассмотреть, чтобы секретарь смог подписать. Это сугубо технический вопрос. Переконатися у щиросердності слів заступника мера складно. Ми знайшли документ, котрий свідчить. 53-ю сесію Феодосійської міськради було скликано лише для того, аби достроково припинити повноваження Бартенєва у зв'язку зі смертю. Повноваження мера переходять до секретаря Дмитра Щепеткова. В тому, що після всього зібралася разу сесія і прийняли всі рішення, які протирічили тим, які були б прийняті, якщо б був жив, так? Знаємо цю інформацію, дуже неправильно. В прокуратурі стверджують, що недоброзичливців у Бартенєва вистачало і як в мера, і як у простої людини. Версію ми теж працюємо над нею, це те, що преступлення совершено просто на почві личних неприязнених отношень. Сам феодосійський голова на своїй останній сесії навіть натякнув, що увійшов в конфлікт з людиною, імені якої не назвав. Є люди, які ходяться. Ну, можно быть, демократичные наши законы и творят беспредел. Такой человек есть, он гражданин России. За даними знаку оклику, на цей час відсутня інформація щодо особи громадянина Росії, про конфлікт із якою Бартенєв казав за кілька годин до загибелі. Могли вбити Олександра Бартенєва і через приватне життя. Четверта версія у нас – це те, що могло бути зв'язано
с ревностью, скажем так, с личной жизнью у потерпевшего. Наші джерела стверджують, що зі своєю дружиною мер Феодосії був на межі розлучення. До того ж, отримавши смертельне поранення, на допомогу кликав не її. А потім услышала стони, вроде чоловік стоне. Потім він імена став произносити. Мені показалось Віта і Люда. Ані Віти, ані Люди сусіди не знали. Дружину ж міського голови звали Маргаритою. Але справді сенсаційну версію вбивства Бартєнєва, пов'язану саме з особистим життям, оприлюднив народний депутат Геннадій Москаль, котрий очолював кримську міліцію наприкінці 90-х. Ось уривок із листа, котрий надіслали пану Москалю. В последнее время мэр увлекся несовершеннолетними девочками. Очень вероятно, что именно за это он и был смертельно ранен разъяренным родителем. Чтобы не показывать стране правду о мэре-педофиле, историю пытаются замять. Начальник милиции рьяно ищет козла отпущения на роль убийцы. Геннадій Москаль звернувся до міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка із проханням перевірити вказані факти. Однак на сумлінну реакцію не розраховує. Сьогодні Міністерство внутрішніх справ не заінтересовано в розкритті цього вбивства пана Бартєнєва. Тому що сліди ведуть куди? До самого МВС, до його структурного підрозділу Тернопільського обласного управління внутрішніх справ. Негласна команда спускати все на гальмах нібито надійшла через те, що Бартєнєва, як виявилось, убили зі зброї, яку мали утилізувати міліціонери Тернопільщини. Обріз проходив по кримінальній справі. За документами його знищили. Насправді ж, неушкоджена зброя якимсь чином потрапила до рук убивці мера Феодосії. Обріз одноствольної мисливської рушниці співпадає з тим, який проходив по нашій кримінальній справі. Ведуться відповідні реєстри даної зброї. Наприкінці 90-х, у пік розгулу бандитизму на півострові Крим, Бартєнєв очолив місцеву нафтобазу. Найбільш грошовите підприємство Феодосії. І керував нею 12 років, аж до обрання мером. Підприємство, за даними ЗМІ, було залучене до масштабної схеми контрабанди нафтопродуктів. Цілком імовірно, що кримінальний слід з минулого міг стати причиною безжалісної ліквідації. У нас п'ята версія – це те, що преступлення могло бути завершено на почві переділу кримінальних сфер влияння Феодосії. Попри неоднозначну біографію, багато місцевих жителів ставились до Бартєнєва з повагою. Провести мера в останню путь прийшли тисячі феодосійців. Попрощатися з ним приїхав кримський прем'єр Анатолій Могильов і голова адміністрації президента України Сергій Льовочкін. Однак в цілому на рівні країни цей злочин залишився майже непоміченим, як і решта чотири дивних смерті очільників кримських міст за останні три роки. Вот этот разрыв, который отмечают давным-давно социологи между властью и народом, он получает вот в этом свое воплощение. А людям абсолютно все равно, що відбувається. Убили і убили. Справжнє полювання на кримських мерів розпочалося з приходом нової влади. У червні 2010-го з автомата розстріляли селищного голову Новофедорівки Олега Колодяжного. У лютому 2011-го від вогнестрільного поранення в область серця гине голова Веселівської сільради Ігор Юшко. У листопаді того ж року з вікна Сімферопольської лікарні вискочив сам або ж був викинутий кимсь мер Малого Маяка Леонід Малик. В лютому 2013-го чотири кулі з автомата стають смертельними для мера Сімеїза Кирила Костенка. У липні 2013-го убивця з обрізом рушниці вкорочує віку меру Феодосії Олександру Бартєнєву. Проте за три роки полювання на мерів жодного результату у слідства. Жоден із кілерів не те, щоб не поніс покарання, але й навіть не був затриманий. Про замовників годі й говорити. Правоохоронна система відверто безпорадна. Намагаючись замести сліди, що виводять на своїх же, МВС націлене на захист мундирів, а не на розкриття резонансних злочинів.